Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Не мотивував... Не під робочу ногу, на жаль. Зміг він прокинути удар по воротах на місці. Яськов колективу Петріоси, вони вимагають нічиєю цій зустрічі. Удар від... Перший тайм закінчено 0-0 між у грі між командами Young Business Club та МФК Generals. Перший тайм, то більше володіли з м'ячем підопічні Євгена Задорожнього. Моментів саме 100% можна згадати пару-трійку. Ось рахунок відкрито. Це те, що потрібно. Добровольському розіграш непоганий. Поперечина вручає зараз панов ледь дубль. Денисюк намагався один в один Палія обіграти. Не вдалося. Ой-ой-ой! Дуже здорово зараз. Ух, Кубенко зараз які перехоплення! Ой-ой-ой-ой! Литвиненко ледь не наварив зараз. Ворота то були порожні. Класно, Кубенко перехопив удар зараз від Сурдія, але четвертий, так. Станом на 29-ту хвилину нашої зустрічі, 4 фоли. Панов, технічно, на що можна закривати питання? Ні, поки ні, Добровольський, немає голу! Зіграно 13, вже 20. Навіть у таймі другому 7 хвилин, і, напевно, кульмінація цього поєдинку настає. Кульмінація, яка може закритися цим голом від... Удар по воротах, 2-1! Друзі, 2-1! Ну нічого собі! Добровольський, як же технічно, спокійно. 3 секунди, Литвиненко! Все, друзі, все! Вітаю з чемпіонством! Колектив UBC, 2-1, перемога над МФК. Generals, чим ми цей колектив і вітаємо. І вітаємо Євгена Задорожнього. Ці золотий кубок та золоті медалі переходять саме до команди Young Business Club. Вони чемпіони, і цим все сказано. Достроково в останньому оформлюють турі вони це. З чим ми колектив вітаємо. Ну а зараз 5 хвилин, друзі, не перемикайтесь. ФК «Сокіл» буде грати з МФК прямий. Дякую за увагу. І Владислав Ващенко підхопить естафету коментування.